За часів сталінської влади Кремль намагався багато разів приховувати всі свої злочини пропагандою та нищівним тоталітарним режимом. Голодомор, великий терор та навіть репресії проти ветеранів та людей з обмеженими можливостями Другої світової війни. Все це намагалося замовчати та стерти, переписавши історію під себе. Хто зна, дізналися б ми про всі ці злочини в майбутньому, якби не одна людина. Олександра Радченко – звичайна вчителька, яка не дозволила просто так приховати геноцид українців та намагалася передати пам'ять про ті жахливі події 30-х років і таким чином стати загрозою для партійного керівництва та кремлівської пропаганди. Саме завдяки цій жінці сьогодні ми можемо довідатися та дізнатися правду про сталінські репресії. Але хто ця жінка? Та як вона стала небезпекою для цілої тоталітарної машини? Мене звати Дмитро Свідло, і давайте поговоримо про історію. Після окупації більшовиками України, щоб якось остаточно закріпитися на теренах нашої країни, Кремль вирішив піти на компроміс із націоналістичним духом українців. Тому в 20-х роках була запроваджена нова економічна політика та політика коренізації. Певний час Україна отримала можливість культурного та національного розвитку. З'являлись нові спілки діячів культури, міцнішала українська література. Цьому сприяли нововведення. Українська мова стала офіційною в багатьох освітніх закладах та установах. Оголошена нова економічна політика, скорочено НЕП, дозволила селянам відчути себе власниками землі та сприяла розвиненню власних господарств. Але так тривало недовго. Невдовзі на село прийшов вбивчий голодомор, а ціле відродження українських культурних діячів стало розстріляним. Нова влада на чолі зі Сталіним розуміли, що подібні поступки можуть бути небезпечними для цілої імперії. Тому сприятливі умови для національно-культурного руху швидко перетворилися на жахливі репресії, розстріли, ув'язнення та депортації. Організовуючи штучний голод, Кремль частково домігся своїх цілей. Голодомор забрав мільйони життів. Згодом цей злочин інкримінують як геноцид українського народу. Більш детально про злочинну політику кремлівської влади, зокрема Голодомор, ми обов'язково поговоримо в одному з наступних відео. Люди жалілися та водночас були переконаними, що товариш Сталін тут не при чому. Це все винно злочинне оточення вождя народів. Тому вони писали листи голові держави, намагаючись відкрити вождю народів очі на жахи голоду. Влада уважно читала такі листи, а потім заарештовувала цих людей. Тільки потім історія показала, що Сталін не тільки знав про штучний голод, а й сам підписував накази про знищення селянства та так званих куркулів. Менше з тим, люди намагалися зберегти пам'ять про жахи Голодомору і передати її своїм нащадкам. Такою людиною була Олександра Радченко, звичайна вчителька, яка працювала на Харківщині. Як службовець вона мала певне харчове забезпечення, яке допомогло їй разом з її дітьми вижити. Проте пайок, який надавала держава, не міг відгорнути увагу від справжнього пекла, яке просто відбувалося прямо на вулицях. Олександра не могла цього не помічати, тому вона вирішила писати все побачене в свій щоденник. Вона особисто почала фіксувати всі страшні деталі тих років, чудово розуміючи, що наражає себе на небезпеку. Якщо хтось зі спецслужбівців НКВС знайшов би ці свідчення, жінку могли ув'язнити. Вона розуміла, на який ризик вона йде, але тримати все це в собі вона більше не могла. Це ще було зумовлено тим, що вона була змушена дивитися в школі на своїх голодуючих учнів, яких згодом ставало дедалі менше. Вона писала: 5 квітня 1932 року, вівторок. Голод, штучно створений голод, набуває жахливого характеру. Навіщо забирають до зернини хліб, нікому не зрозуміло. І тепер, коли вже бачать результат такого збирання, все-таки продовжують вимагати хліб для посіву. А діти голодують, замучені, худі, мордовані листами, тому що їдять одні лише буряки.
Та й ті от закінчиться, а до врожаю ще 4 місяці. Що буде? 6 квітня 1932 року. Середа. Іноді мене охоплює така нестримана злість, що починає хворіти. Читаю про радянські темпи, газета «Правда», про відкриття першої в Європі домни, про завершення греблі в Дніпробуді і багато іншого. Все це добре, але навіщо ці темпи при розпухлих від голоду дітях та людях? Взагалі голод починає лютувати і несе з собою усі біди, які лише можна уявити. Злочинність розвивається з якоюсь особливою швидкістю. Мучать лише думки про розпухлих від голоду селянських дітей, і злість зростає. 9 січня 1933 року. Понеділок. У Харкові творяться жахи голоду. Крадуть дітей і продають ковбасу з людського м'яса. Заводять обманом дорослих людей, більш повних, під приводом продажу взуття. Навіть у газетах про це писали, заспокоюючи, що вживають заходи. Але діти все зникають. 23 березня 1933 року. Четвер. Горя людського в цей день я бачила жахливо багато. З важким враженням верталась додому. По дорозі в Зарожне, в полі, біля самої дороги, побачили ми старого, обірваного, худого, чобіт на ньому не було. Ймовірно, він упав знеможений і замерз. Чи зразу помер. Чоботи хтось зняв. Повертаючись, ми знову бачили цього старого, нікому він не потрібен. Виїжджаючи в Бабку, ми наздогнали хлопчика 7 років. Мій супутник гукнув, але хлопчик йшов, похитуючись і ніби не чув. Кінь догнав його, я крикнула, хлопчик неохоче звернув з дороги, мене тягнуло подивитися йому в обличчя. І жахливе, страшне, незабутнє враження залишив вираз цього обличчя. Напевно, вираз очей такий буває у людей, коли вони знають, що повинні ось-ось померти і не хочуть смерті. Але це була дитина. Нерви у мене не витримували. За що? За що діти? Я плакала тихенько, щоб не бачив мій супутник. Думка, що я не можу нічого зробити, що мільйони дітей гинуть від голоду, що це все стихія, довела мене до відчаю. Кілька днів тому приходив конюх. Лице вже опухло, руки опухлі, каже, що ноги важкі. Спокійно приготувався вмерти. Дітей жаль, каже, вони нічого не розуміють, невинні. Олександра Радченко та її 3 доньок, наймолодша з них народилася 1931 року, пережили Голодомор. Їх також не зачепили репресії під час Великого терору 1937-1938 років. Але на цьому їх біда не закінчилася. У 1940 році сім'я Радченків переїхала на Буковину, яку тільки-но СРСР відібрав у сусідньої Румунії. Саме тут Олександра зустріла Другу світову війну. В 1941 році Німеччина оголосила війну СРСР. Румунія, як союзник Третього Райху, окупувала Буковину. Румунські військові заарештували Олександру та її чоловіка. Протягом кількох тижнів вони разом знаходилися в таборах. Трохи згодом колеги чоловіка, інженери лісового господарства, звільнили звідти обох. Після визволення чоловік Василь продовжував працювати лісником. Спочатку, коли влада змінилась, всі розраховували, що німецьке або румунське керівництво буде набагато краще, ніж попереднє радянське. Тому Олександра вирішила розповісти одному німецькому чиновнику, який раніше працював в якості кореспондента, про всі злочини комуністичної влади, які вона фіксувала в своєму щоденнику. Тоді німці широко використовували будь-які матеріали в своїй пропаганді проти комуністів. Проте дуже швидко стало зрозуміло, що нова влада нічим не краща за радянську. Тому в записках за 1941-1942 роки вчителька записувала вже злочини нацистів. На жаль, жорстока окупаційна політика торкнулася безпосередньо родини Радченків. На примусові роботи до Німеччини вивезено доньку Олександри Еліду, якій на той момент було 17 років. З поверненням радянської влади все стало ще гірше. Чоловіка Василя забрали на фронт.
Через те, що він служив окупантам як лісник, його забрали до штрафбатів. Після закінчення війни в 1945 році донька Еліда згодом повернулася додому. Василь Радченко теж повернувся з фронту вже в серпні, нагороджений медаллю за бойові заслуги. Родина Радченків знову була разом. Але невдовзі Сталін знову розпочав нові репресії, незважаючи на те, що країна і так заплатила мільйонами життів на фронті. Під цю хвилю репресій потрапила і Олександр Радченко. 7 липня 1945 року слідчий Кам'янець-Подільського обласного управління НКВС підписав постанову про арешт Радченко Олександри Миколаївни. Під час обшуку в помешканні затриманої виявлено 7 зошитів із щоденниками колишньої вчительки за період з 1926-1943 років. Саме ці свідчення стали головним обвинуваченням заарештованої. Згодом справу інкримінують як антирадянська пропаганда та агітації. Донька Олександри Еліда згадувала: «Мама щоденників ніколи не ховала, то бралася до скриньки, де лежали щоденники. Я 5-6 загальних зошитів, які лежали на столі, встигла закинути під подушку. Після арешту мами ми почали їх читати, а там стільки жахів було написано про Голодомор, що ми вирішили, що всю сім'ю розстріляють. Тому ми спалили їх. Але насправді зошитів було більше. Решту, виявлених чекістами, було достатньо, щоб засудити вчительку. Слідство тривало майже півроку. На допитах Олександра Миколаївна визнавала авторство своїх нотаток, але цих матеріалів виявилося замало. Тому слідчий вирішив примусити жінку визнати нотатки фальшивими, написаними спеціально для компрометації радянської влади. Пізніше Олександра писала в скарзі прокурору: «Слідство було глибоко упередженим. Мені погрожували багаторічним сидінням під слідством, доки не підпишуть протокол, де вже було написано, що на початку 1930-х років я вела контрреволюційного змісту щоденник. Враження від тюрми, страх і поганий стан здоров'я були причиною підписання протоколів». 14 грудня 1945 року відбувся суд над обвинуваченою. У своєму слові Олександра фактично відмовлялася від свідчень, записаних у справі, і заявила: «Щоденник я присвятила своїм дітям, щоб вони літ за 20 прочитали і побачили, як страждав і стогнав народ, і який був жахливий голод. Я писала, що через 20 років діти не повірять, що такими методами будували соціалізм. На Україні в 1930-1933 роках український народ переживав страхіття. Але суду було байдуже на її промову. Радянській тоталітарній системі не була потрібна правда, і їм треба було виконувати свою роботу. Олександру Радченко звинуватили в контрреволюційній діяльності. Її засудили до 10 років таборів ГУЛАГу. Але попри ув'язнення, колишня вчителька продовжувала свою боротьбу за звільнення. Вона писала скарги та протести. Проте, на жаль, вони не допомогли. Олександра Миколаївна повернулася з ув'язнення за 10 років у 1955 році, після відбуття повного терміну. Вона прожила на волі ще 10 років вже з надірваним здоров'ям. Олександру Радченко посмертно реабілітували 23 липня 1991 року, за 1 місяць до проголошення незалежності. Деякі її збережені щоденники ще тривалий час перебували в архіві КДБ. Вже коли Україна стала незалежною, всі засекречені документи було викрито. Минуло ще 10 років. 2001 року ці матеріали знайшли в архіві. Я випадково почула по радіо, що можна ознайомитись із щоденниками Олександри Миколаївни Радченко, які містяться в СБУ. Я була зворушена, розплакалася. Мама недарма 10 років відсиділа, і її робота не пропала марно. Вона писала правду. Згадувала Еліда Радченко. Вже у 2007 році фрагменти цих щоденників потрапили до книги «Розсекречена пам'ять».
Сьогодні завдяки цим свідченням ми можемо відтворити ті жахливі сторінки нашої історії. Саме ці свідчення розказують нам про жахливі злочини радянської влади та руйнують міф комуністичної пропаганди про щасливе радянське життя. Сьогодні ми із впевненістю можемо сказати, що Олександра Радченко, небезпечний свідок, досягла своєї мети. Вона зберегла та пронесла через століття пам'ять та правду про Голодомор.